Всім привіт! Вибираю по парі рядочків кожного дня картоплю тут на своєму городі. Вирішив попробувати працювати на 16 колесах. Поставив 16 колеса, підняв грохот, поставив тут такі вставки тимчасово, щоб подивитися, що з того всього вийде. Ну, урожай середній. Різна картошка попадається. Зараз покажу, як воно копає. Буває, трохи забивається. Забивається, бо то, що можна бачити між рядками, багато є зілля. Приходиться часом вставати і чистити ось